Всім привіт! Щойно я повернулася з Костко. Приблизно закупилася я на 2-3 тижні вперед. Хотіла показати, що купила і скільки потратила. Так, ось це все, що я придбала. В першу чергу я взяла ось такі каші. Тут їх всередині доволі багато, це вже одноразові каші, готові вже просто залити кипятком, 3 хвилини зачекати, буде готово. Вівсяна каша просто 16 штук, без нічого абсолютно, потім 10 штук це яблучко з корицею і 34 пакетика це maple syrup і коричневий сахар. Я люблю такі на сніданок їсти, і мене малий часто їсть, так що я взяла таке, $17 коштувало. Взяла таку книжку Preschool для малої, досить цікава. Я просто подивилася, що це від віку з 3 до 4 і коштувало $8. І доволі класна тим, що тут можна прямо малювати, писати. Тобто це книжка зошит, де задані якісь вправи і потрібно щось робити з нею, малювати. Я думаю, що їй це буде якраз доволі цікаво. Там ой, алфавіт можна писати, розписувати, старатися вже буковки виводити. Ну, я думаю, що їй ще трошки рано, але можна вже починати пробувати і тут вставляти буковки. І малювати її відповідно. Ось шукати, яка рибка, де пливе, який колір, до якого кольору призначена. Ну, отаке цікаве. Книжечка, думаю, вирішила взяти її. Ось тут починати обводити лінії. Я думаю, для віку 3 роки це ідеально. $8 коштувала. Такі помідорки взяла, вони були по акції, я заплатила за них $5. Плюс взяла ось такі зіпові пакетики, це такі як на сендвічі або заморожувати його можна. Тут 4 штуки по 150 пакетиків. Вони коштували по акції $15, бо так вони коштували в районі 18-50, щось таке. Потім взяла картошку, просто звичайну картошку. Я ніколи не беру її багато, бо в нас особо картошки ніхто не їсть, але час від часу на салат чи малому просто зварити можна. $8 за даний пакетик. Потім взяла мило. Мило просто звичайне, яке було по акції, таке взяла. Просто 20 кусочків мила. За них заплатила $10 по знижці. Взяла ще брокколі. $6 коштувало, вже таке якби готове, порізане. Банани коштували $2, чому банани такі дешеві, навіть не знаю. Потім взяла диньку, ціна за неї $6 була, і спаєчку лимонів. Лимони я беру постійно, вони були $10 за спайку, там десь приблизно 3 кілограми лимончика, мені на них надовго дуже вистачає. І взяла консерви, просто спайку кукурузки. Спайка кукурузки, тут 12 штук, заплатила $13 за 12 штук. Ну, якби звичайна ціна. Плюс взяла гуакамолі, малий в мене постійно їсть, і я зараз почну йому давати в садочок, бо це дуже зручно, те, що тут одноразова така, ось тут намальовано. З собою можна дати, до хлібчика намазати, чи просто дати з собою. Гуакамолі він обожає. Це авокадо з лимоном і чуть-чуть чесничка. Воно було по акції, через це я взяла геть 3 пачки. Він в мене постійно його їсть. Гуакамолі воно полезне, авокадо, вітамінчики. То пачка коштувала в районі $11 по акції. Плюс я зазвичай завжди беру ось такий салатний набір. До будь-якого салата ідеально підходить. Тут різні сімочки. Такі і сонячні, і з гарбуза, і ізюм, і плюс, це не ізюм, навіть це разбері, як це по-українськи, не пам'ятаю, брусніка на російській. Але такий класний набір, те, що його дуже надовго вистачає. Буквально чуть-чуть до салата піддодав, якусь помідорку, листя салата, огурчика підрізав, і салат виходить дуже класний. В районі $9 ось цей набір був. Потім взяла квітну капусточку, вона була десь в районі $9. Ні, навіть трішки менше, десь 8. Огурчики $4
набір, не знаю, скільки тут, приблизно кілограм, напевне. Сосиски ось такі, зазвичай ці беру Harvest, вони мені якісь, я перепробувала вже багато яких, ці вони мені більш-менш найкращі. Ці теж в районі 11 доларів. Грибочки просто взяла. Був акційний сир якийсь такий в цей раз, він ніби нарізаний прям. Ну, я не дуже б хотіла, щоб він був нарізаний, але я дивлюся, що там між кожним сирочком навіть бумажка лежить, тобто зручно буде діставати. Ну, думаю, ладно, візьму, попробую. В районі 9 доларів цей сир коштував. Тут два пакетика по 300 грам. І ось такі сосисочки взяла попробувати. Ці ще не брала, просто вирішила попробувати. В районі 8 доларів коштувала за такі сосиски. Не знаю, спробую, розкажу. Плюс був акційний сухофрукт, як це, фінік. Я взяла геть 3 штуки, бо в мене і малий його їсть, і я його дуже їм, навіть до кави замість чогось солодкого. То взяла 3 пачки, бо 6,50 за пачку була. Це дуже хороша ціна за фініки. Тут і кілограм. І взяла ось таких бубочок із живіка. В районі 4 доларів за цю пачечку. Тут скільки? 340 грам. Чоловіку взяла такі чіпси, асорті, ще більш-менш хелсі такі. Туалетна бумага. Туалетну бумагу заплатила приблизно 19 доларів. Тут велика спайка, 30 рулонів. А йогурт, я завжди беру йогурт, ось такий рідкий. Він коштував 8 доларів. Тут 8 з голубікою і 8 з клубнічкою. Потім взяла ось таку рибку, вона була акційна в цей раз навіть. Подумала, що класно буде запекти з лимончиком, з брокколі в духовочці. За цих 4 штучки, 4 філейки, я заплатила 12 доларів. Це хороша ціна, зазвичай вона дорожча. Це акційна була зараз ціна. Тут скільки? 11 доларів за кілограм, тут кілограм 126 грамів. Так що сьогодні поїмо рибку на вечерю. Плюс взяла ось такий пакетик, ніби філейка, куряча філейка, якби воно не філе, воно вирізають, я так зрозуміла, з боку. Да, ну, неважливо, є навіть на відбивнушечки, думаю, такі маленькі малому робити, з курочки буде якраз саме то, що йому давати в садочок. Плюс хлібчик взяла ось такий, ну ніби на бургери, але малі його люблять просто їсти такий хлібчик. Це в районі 6 доларів, 5,99 я вже пам'ятаю. Ось такий йогурт звичайний, нерідкий, теж беру постійно. А цей з дешевших, це 9 доларів, тут 24 штуки всередині. 4 види, да? Клубничка, ваніль, далі гранат і... гранат з клубнікою і манго. І взяла ось такі, спробувати перший раз, взяла їхнього виробництва Костко. Виготовляють такі багети, 5 доларів за 2. Але мені показалося, що, можливо, діти теж будуть його їсти, полюблять. Ну, так що взяла, навіть сама попробувала, вже відкусила трошки. Ще взяла грушки. Грушки попробувати, бо бачу, що сезонна продукція. Я час від часу стараюся сезонний продукт брати. Тут 2 кілограми 27 грам, 270 грам. Груші. А ні, це не сезонний, чи чілі. Виготовляє країна Чілі. Окей, 8 доларів заплатила. Так, і що ще взяла? Ще кусочок м'яса на відбивні, просто свинячого кусочок м'яса, ось такого, великого. Скільки там, 20? Так, такий кусочок м'яска. Скільки я за нього заплатила? 3 долара 40, 3 кілограми 482 грама, 7 доларів 29. За кілограм, за все заплатила 25-38. Вроді нічого не взяла, і вроді щось взяла, а заплатила я 400 доларів. Не знаю, чи це ціни дорожають, чи це я щось
взяла лишнє. Ну нічого, $400 заплатила за це все.